Слава Ісусу Христо, сьогодні з вами знову Віта Якубовська поговоримо про те, чому насправді не варто жити разом до одруження. По-перше, тому що не варто передчасно впадати в рутину і створювати собі якісь побутові проблеми, яких ще можна уникати. І можна насолоджуватися свободою, насолоджуватися часом романтики. Часом підготовки, часом якогось такого відчуття новизни, і варто з нього користати. Насправді варто. Інше питання, чому не варто жити разом до одруження? Тут вже на нас працюють соціологи, науковці, дослідники, які не полінувалися, провели певні дослідження. На жаль, не можу зараз пригадати собі в цифрах. Скільки людей вони опитали, і які там відсотки з досліджень виникли, але суть досліджень була така: І вона, можна її підсумувати, в принципі, одним реченням: кожен обманює себе так, як хоче бути обманутим. Кожен живе в тій ілюзії, яку сам для себе створює. Отже, чому такі висновки? Опитані були пари, які жили разом до одруження, дехто навіть по кілька років, і були опитані пари, які розпочали своє сімейне життя від моменту офіційного оформлення стосунків. Тобто вони одружилися і тільки тоді почали жити разом. Отже, відсоток розлучень серед пар. Які почали жити разом до одруження, значно значно вищий. Він просто катастрофічний. У той час, коли пари, які почали жити разом вже після офіційного оформлення відносин, тримаються набагато довше, і рівень відсот... ну, відсоток розлучень серед тих пар значно менший є. Чому так? По-перше, пари, які передчасно впадають власне, в ту таку побутову рутину, вони значно менше схильні до того, щоб вирішувати якісь проблеми. Крім того, є ще такий фактор, коли ніхто нікому нічого не винний. От вони живуть в такому переконанні, що ми живемо собі як свобідні люди, офіційно наші відносини не оформлені, то чому чим нам перейматися? Якщо буде щось не пасувати, то ми тихенько розійдемося або голосно, в кого як темперамент дозволяє, і спокійно собі підемо по своїх справах? Ми будемо будувати своє життя окремо. І тут знову ж пригадується мені одна цікава стаття, яку написала психолог. І вона розповідає про ще одну ілюзію, яка, власне, в'яжеться з тим спільним проживанням неофіційним до одруження. Дуже не люблю визначення цивільний шлюб, тому що це такий абсолютний нонсенс. Бо цивільний це означає, що він зареєстрований в. Як кажуть поляки, у жензі стану цивільного, тобто в як в Української «рац». Раці е, у нас є така установа, відповідно, пішли, розписалися, там свій автограф залишили, в паспорті кожен отримав штамп, і ось це і є цивільне оформлення відносин. Шлюб це щось, що пов'язане з таїнствами, з церквою відповідно. Також має якусь певну юридичну і церковну силу. І тут поєднуються ці два поняття, які в даному контексті абсолютно не мають права на життя, тому що нічого їх не пов'язує з актуальною дійсністю. Люди собі просто вирішили разом жити і живуть, а офіційних документів для того в них ніяких немає. Отже, повертаючись до статті тої пані психолог. Вона говорить про те, що насправді не треба себе обманювати. Вона більше звертається до жінок, звичайно, і каже, що жінка, яка дозволяє собі, ну, грубо кажучи, задурити голову тим, що ну що ти, ми свобідні люди? Ж там в паспорті вбиває кохання. Навіщо нам це? Ми так один одного любимо, ми такі закохані. Давай будемо жити разом і, і не паритися там якимось там деталями. Отже, не треба будувати собі ілюзій. Що з того щось виникне. Насправді з вами просто перечікують. Коли, нарешті, прийде та відповідна людина, яку захочеться повести, не знаю, до вівтаря чи до рацу неважливо. Суть в тому, що ви просто є на замін, поки немає тої людини, з якою хочеться прожити разом до кінця своїх днів. Ви дивитеся кредо. І мушу погодитися, що насправді так воно і є. І. Е... Тим більше підтверджується це фактом, що говорить людина, яка не має якихось там релігійних переконань, яка не говорить це з точки зору науки церкви і не, не створює якихось певних моментів напруження такого тиску релігійного, а просто з точки зору абсолютно такого психологічного, соціологічного спостереження. І тут вона права і чудесно складається, що вона якраз. Її спостереження покривається з наукою церкви, і ми можемо з цього скористатися, співставляючи різні ракурси і різні погляди на ту саму проблему. Інша ситуація в такому моменті спільного проживання до одруження, інша проблема, яка з цього виникає, це небажання вирішувати проблеми. Є схильність, власне, все просто і легко розв'язати. Люди, які. Дорожать своїм подружжям, бо вони вже його мають, бо вони його створили, бо вони попрацювали для того, щоб воно заіснувало, не здаються так легко. І вони шукають виходи, шукають рішення. Ми, коли будуємо будинок навіть така проста річ, намагаючись вкласти певні фінанси, свої зусилля і бачимо, що не знаю, фундамент дав тріщину, ми шукаємо способів, як той фундамент укріпити. Ми не лишимо все і не скажемо, а. Тріснуло і тріснуло, збудуємо ще один. Насправді ніколи не бачила людини, яка би так халатно віднеслася до е, праці і стількох зусиль практично цілого свого життя. Але будинок це тільки матеріальна річ. Це те, що все одно рано чи пізно зруйнується під тиском, не знаю, негоди чи, чи ще чогось. Але люди, вони значно важливіші, ніж матеріальні речі. Чому ми так. Е, Якось небережно, неадекватно ставимося до людей, чому ми їх не бережемо, чому ми не цінуємо своїх стосунків. Це те, що буде на ціле наше життя, і це те, що створить фундамент і підвалини під щасливе життя наших дітей, чому ми так розкидаємося тим, що повинно в нашому житті бути найважливішим? Це не гроші, це не матеріальні здобутки, це не, не наукові здобутки. Це та людина, яка присвячує нам ціле своє життя. І ми також комусь присвячуємо своє життя. І це треба берегти, над тим треба працювати. І дошлюбні стосунки вони абсолютно цьому не сприяють. Їм бракує того, що, що дає шлюб. Їм бракує якоїсь певної міри захищеності, довіри. Їм бракує того, що може дати тільки Господь Бог благословення на вирішення труднощів і на вміння. Переживати щастя і успіх один одного. І думаю, що над цим варто подумати, перш ніж взяти на себе відповідальність, жити з іншою людиною, нічого їй не обіцяючи.